І просто такий тих, свист, і в мене такий удар в голову. Бам! Я, коротше, лежу на столі так, і лікарі спілкуються, поняв, і кажуть, ну так, ну парня, ви ж 50/50. А я це чую, поняв? І в мене мозок пульсував. Я такий його за халат. Я хочу жити! З дівчатами я знайомився без шматка голови. Коротше, я в кепці знайомився з ними, а потім я ставив їх до відома. У тебе чуть не витікли мозги, поранення в голову. Ти проходиш реабілітацію, тобі ставлять пластину і ти їдеш обратно. Ну так. Да. Поліція тут, 28-ма тут і, блядь, інвалід другої групи тут. А де, блядь, тактикульні типи, а? Поїхали. Діма, я тебе вітаю. Перше питання до тебе. В інстаграмі ти підписан як скар-інструктор. Ти справжній бойовий інструктор чи це якийсь тролінг? Це звичайний тролінг. Тролінг? Та ні, бойовий інструктор. З 2015 року я пройшов у складі роти розвідки полку Азов, ще тоді. Пройшов ряд курсів і навчав, і тренував наших нових розвідників, які там приїжджали до нас, в тому числі і з-за кордону, і з України, і так далі. А потім, по факту, уже при звільненні я отримав військовий квиток, і де у мене зазначено, що спеціальність на посаді, там інструктор спеціального підрозділу, розвідки і так далі. Я не пам'ятаю зараз дослівно, але це в військовому квитку все записано. До твоєї військової кар'єри розкажи трошки про себе, про свій військовий шлях. До 2014 року я звичайний хлопець, футбольний хуліган, менеджер, бармен. Просто як і всі, заробляв гроші, тусив по клубах з дівчатами. Все ок, як нормальний молодий хлопець, киянин і так далі. Потім трапився Майдан, я особливої участі в Майдані не приймав. А потім уже, коли така лють почалась, плюс-мінус, я і сам зі своїми хлопцями із тодішнього фан-клубу ЦСКА Київ доєднались до майданівців, там на КМДА ми чергували, сиділи і так далі. Якогось я там прямої участі я прям не брав, там не бився з Беркутом і так далі. Але штурму Святошинського відділку поліції я проводив з хлопцями блокування. Ми змушували їх виїжджати, полювати на тітушок, сідали до них в екіпажі і так далі. А потім, як росіяни вторглись в Крим, я ще не міг трошки звільнитись з роботи, бо там специфіка була така, що тобі заробітну платню віддавали через місяць-півтора. Угу. А в мене не було тоді коштів, щоб купити якесь собі спорядження. І тоді мій товариш Олег, який зараз 3-й ШБ комбат, і запропонував, чи я йому, чи він мені долучитись до батальйону Азов. Ми поїхали тоді в готель Козацький, рекрутинговий центр. З нами пробили співбесіду, але Олег не мав роботи і зразу долучився. А я через місяць. Але мені сказали, що місць не буде, скоріш за все. Я сказав, похер, я буду ночувати на підлозі. Угу. Я звільнився з роботи, купив спорядження, я приїхав. Реально сказали, місяць немає. Я говорю, все, я буду ночувати на підлозі. Я так ночував 2 дні. І все, я потім пройшов там. Це не можна сказати, що якась підготовка. Це просто, клуб по інтересам. Знаєш, там якийсь там калаш, там ми якось розбирали, і чувак один нам кросфіт проводив. Типу, це врятує нам життя. Ніякого так меду, нічого, просто оформлювалося і все. Потім Іловайськ, потім нас вихватили на підмогу охороняти базу. Ми приїхали, нічого не знаємо, куди, що, зброї немає. Там видали зброю на базі, і ми охороняти базу почали. Це наше було таке. Перше завдання, знаєш, як коли... Іловайський.
Я не був в Іловайській, я охороняв базу в цей момент. І трошки поохороняли базу, і потім мені вдалося правдами неправдами там я потрапити на той час в взвод розвідки. Я просто там питання ребром поставив, або я буду воювати, або я там їду кудись інше, де-інде. Все, отак потрапив, потім навчання і шлях в Азові 3 роки. Де був в гарячих точках разом з Азовом з 2014 року? Перш за все, це Широкінська наступальна операція. Ми, як розвідники, проводили рекогнісування місцевості, сил та засобів ворожих противника. Виходили там і ночі, і вдень. Я прийняв участь за тиждень в 11 виходах. І днем, і ночі. Спали там по 6 годин, по 5. Було тяжко. На той момент ми втратили командира сміжної групи нашого. В роті розвідки у нас була група, там іще була група, і командир групи був такий у нас, позивний у нього був Вуш. Хороший мужик, такий дисциплінований, строгий колишній беркутівець, але прийняв сторону України на Майдані і поїхав на війну. Потім ми підготували, зібрали дані, і в складі штурмових підрозділів полку Азов наша колона рушила на Піщевік. Павлополь-Піщевік, я можу трошки путати. Трохи з пам'яттю, так сказати, стало. І все, я виривався на першому пікапі в колоні. Ще пам'ятаю, думаю так, якщо фугас буде лежати, щось, куди стрибати, чи що, просто піздець. Страшно, реально. Я подивився на пацанів, і, на пікапі їхав з кулеметом, і в мене ще 4 пацана молодих, 18-19 років. Один із них загинув зараз під час повномасштабки, шкіпер Денис Котенко. Хороший хлопець був. Йому було тоді 18 років, чи 17, чи 18. Вони, на мене дивляться такими глазами. А вони ж не бачать, як ти на мотоциклі їздиш за мотоциклістами і не контролюєш нічого. Я думаю, так, головне не показати, що мені самому очково. Бо вони точно обіструться. Я такий, показую, шкіпера вдарив, що нормально, вириваємося на двіж. Я думаю, єп, твоя мать. А в ті часи русики не казали, що вони на тренування приїхали? На навчання, як вони там, знаєш, зараз показують? Тоді був русак, 20-річний, здається, морпех. Він дімбільнувся з армійки і приїхав воювати за денерів. Мої кінти його мінуснули, там позабирали, там доки, там телефони, звісно, і так далі. А 2 інших були денери. І, дохіра там ми мінували, розмінували, дистанційно підривали цих випльотів. Можна матюкатися? Да, можна. Круто було, цікаво, небезпечно. Я любив, там, знаєш, не в лоб на штурм, а отакі там якісь цікаві задачі. Да. Потім остання моя була операція у складі полку. Красногорівка, Мар'їнка, Красногорівка. Вони зараз Красногорівка, до речі, ще тримаються. І там була така позиція дача. Ми її обороняли. Там був просто якийсь там боксер, якийсь з 90-х, Мурчик був. В нього, був просто забор 6-метровий. І там іще, я не знаю, правда чи ні, там були сліди від куль. І ще тоді, коли його цю дачу Беркут штурмував. Там ОПГшки, а це чувак був ОПГшник. Мені розповідали, що це сліди від куль, такі старі, що там Беркут штурмував, і заходив в цю ОПГшку приймати. І ми на цій позиції тримались. Ми просто так роз'їбали за 2 тижні типів напроти нас, що вони викликали артилерійський удар з Д-30-х, але я поїхав вже завчасно. Просто накрили позиції наші в Красногорівці. Просто по місту влупили, бо ми так їх заїбали, знищувати. Грубо кажучи, ми просто системно знищували їх позиції, ловили їх на підходи евакуацій або їх строїтельних команд, будівельних команд, і просто наводили АГС, СПГ днем і ночі.
І перший раз тоді мене снайпер чуть не зняв з дистанції десь 1000 метрів. Там стріляв чувак з СВД-ки. І навалював не прицільно, але він міг влучити когось. А ми будували позиції, укриття під ЕГС на криші, під СПГ і так далі. І він нас зайобував реально. Я говорю, блядь, давайте його завалимо. Я, коротше, вийшов з групою з наших снайперів, але в них були 308 гвинтівки напівавтоматичні. І в них кваліфікації не вистачило. Вони, виходить, цей чорт стріляв на гаражі, на будівлі, а ми були нижче, в болотах. І вони не змогли його, коротше, вони сказали, що ми не можуть у них влучити. Ми придумали іншу штуку. Ми навелись туди СПГшкою, було 2 потенційних місця, де він міг бути. Було 2 вікна, в одній будівлі і в іншій будівлі. Я придумав, коротше, навести туди і туди камеру під цілодобове спостереження. І чуваки сиділи на раціях, дивились. В цей момент ми грали в наперстки. Ми стріляли з різних вікон, щоб його виманити. І так трапилось, що я, напевно, тоді з кулемета відстріляв десь 600-700 набоїв. Це ще через ствол висунули, звісно, але воно по ушам так. Тоді активних наушників якби не особо. І, коротше, ми стріляли, і дійшла черга до мене. Я стріляю, ствол залишається, а я трошки відсовуюсь від бойниці. І цей чувак, а прийшов інший чувак, бо там куля була важка, і СВД просто не влучила так чітко. Я, коротше, відтягуюсь, голову ховаю, і просто куля не в бойниці прилітає, а чуть-чуть лівіше, якраз де моя пика була. І вона мені в стінку так лупнула. Коротше, тріснула стінка ця, і пилюка мені в пику залетіла. Ви його завалили? І ми викупили, мій кент, француз, заряджав набої. Інші хлопці дивились на ці камери і побачили, що він стріляв всередині вікна, з приміщення знутрі, і пішла пилюка, коротше, після пострілу. Він стріляв без глушника, та там, в принципі, з глушником би була пилюка, але виход, коротше, тиш. І ми побачили. Я дав команду чувакам з СПГ, вони перевелись на це вікно і зразу, коротше, йому влупили. Ракета від СПГ не зайшла прямо в приміщення, але вона в'їбала в підвіконня, типу? В підвіконня, і струя з цим гівном залетіла туди. Я не впевнений, що ми його вбили або не вбили, але більше по нам ніхто не стріляв. І все, я потім звільнився буквально через місяць-півтора. А чого звільнився, Дім? Питання було сімейне. Мене на той момент, коли мене перша така історія під час Широкінської операції, вийшло так, що я був на самому краю, на пікі. Тобто ми на пікапі приїхали, в нас була задача підірвати дерева і завалити дорогу, щоб уникнути можливості контрнаступу денерів. Але коли ми приїхали, там такі от дерева, не догляділа розвідка тоді, в тому числі і ми. І нас відправили з французами, яким там реально француз, і ще на 200 метрів вперед, з одним РПГ, щоб ми дивилися, їде техніка, не їде. І типу, в разі, якщо буде прорив техніки... Хлопці поки там мінують дорогу, не мінують, коротше. І ми сиділи в посадці, я натурально чую, як гусянка їздить туди-сюди, туди-сюди. І, виходить, денери нас починали крити артилерією і мінометами, але вони не попадали по нашим позиціям, і прильоти були раніше. А раніше вони були там, де були ми. І виходить так, що, міни почали падати 60 метрів, знаєш. Жесть. Як для людини, яка була взагалі не обстріляна в той час артилерійським вогнем, я хуєв. Я, коротше, перекидаюсь і дивлюсь, я дивлюсь щось, таке, такі стопчики, струї чорні. Я дивлюсь, і розумію, що це град. Я, коротше, рацію кричу: Абдулла, по нам гради стріляють, що делать? Що делать? Така пауза. Прячься. А куди, прятатися? Коротше, каска починає рити землю. Ми вжались.
І я перевертаюсь, і я перший раз побачив град, такі серебристі ракети, такі огірки, і вони такі. Вот. Ну, вони не попали по піщевику, вони раніше розриви такі були, ну, типа круто, ладно. Але я трошки висадився. Вот. І я думаю, блін, якщо мене завалять, і мене немає навіть дитини, якось я туди про це подумав, треба дитину зробити. І я, типу, такі з божествами такий договір усний, понятійний, що якщо мене не завалять зараз, я приїду у відпустку, зроблю дитину і буду далі воювати. Мене не завалили, я приїхав, зробив дитину, зробив пропозицію колишній дружині. І потім приїхали другий раз свадьбу, і потім третій раз приїхав на роди. От. І в мене була вже донька Ярослава. І виходить, що контракт закінчується, і далі перепідписувати контракт потрібно. Або на 3 роки, або звільняєшся. А я дуже любив свою службу. І я би зараз 100% би залишився в Азові, якби не питання дитини. Мені довелося вибирати. Або дитину із сім'ї перевозити в Маріуполь, де жахлива екологія, або звільнятися. І я думав, як це, але ну, зарплата тодішнього військового була там, щось 1014 чи 15. Ну, я посаду займав по факту майорську, а натурально я сержант. І я отримую там 14 тисяч гривень. І без доплат, без нічого, блядь, ну, на ідеї. І я розумів, що я просто навіть квартиру не зможу знімати. Ну, там я зніму квартиру, буду дружині там давати якісь гроші, вона ж з маленькою дитиною, вона не піде на роботу. І в мене буде там 2000 гривень, 3 просто на щось там дитині купити. Ну, це жахливі умови. Я, можна сказати, з сльозами на очах відмовився від служби. Мене там... А як хлопці відпустили, командири, побратими? Не хотіли. Ну, з нами нормально, у нас нормальне відношення до нас і все. І особливо, якщо людина там щось шарить. Там була співбесіда і ще контрольна, типу, може ти залишишся, але я говорю, блін, пацани, в мене дитина, в мене така ситуація. Ну, сорян. І тим паче я не уйшов кудись, я залишився в Азовському Русі, я там займався проектами і так далі. Тому що на той час уже чуваки, блядь, відслужили в 2014 році, вони вже повертались в 2014 році без єдиного поранення, без вообще просто. І вони вже асоціації, делегації, там квартирку, земельку там, при мері, при Кличку там і так далі, жопками своїми танцювали. А ми прийшли через 3 роки такі, а ми що робили, знаєш? А як взагалі було ставлення до Азову от 14 по 17 рік, коли ти там служив? У кого ставлення? У суспільства, у влади. Ну, влада, хірове ставлення, це ж був Порошенко. Скрізь, де могли, мочили, скрізь, де могли, не допускали до війни. Ну, таке. Люди, звичайно, підтримували, бо знали, що азовці рубляться. Але як і західні партнери топили тоді, так і Петр Олексійович не дуже посприяв, так? Не дуже сприяв, так м'яко кажучи. Коротше, ну, ми були такі, як, знаєш, спартанці, і от просто оточені ворогами. Але за нас був народ. А звідки ця історія з нацистами пішла? Та ну це ж розганяли, зрозумій, у росіян багато лобі, вони ж розвивають своє лобі в європейських країнах, в тому числі в адміністраціях, там, у політиків і так далі, шляхом корупції. Газові схеми дають газові гроші і вони можуть підкупати політиків. Все Азов вони висвітлювали як неонацисти, те, що тригерить саме західне суспільство, ЛГБТ цю спільноту, всю, там, грантоїдство і так далі. Вони сублімували просто ненависть до Азову і почали нас просто мочити медійно і все. Це ж звідти ж і знищення всіх пабліків, медійності і так далі, щоб ні слова про Азов. Добре, 17-й рік. Ти службу в Азові. В тебе народилась дитина, ти працюєш в місті просто як цивільна особа.
Ми боролись за створення міністерства у складі громадських організацій. Міністерство у справах ветеранів, воно повинно було виконати закриття соціальних питань для ветеранів, створювати єдине вікно, умовно кажучи, де ветерани можуть приходити за своїми потребами, а не 20 вікон по факту, де ти шорхаєшся туди-сюди. Але воно на 70, я вважаю, відсотків не справилось з цим завданням. Я говорю як голова громадської ради при Міністерстві справах ветеранів, який 2 рази виграв вибори, ну, завдяки моїм там шанувальникам, підписникам, побратимам і так далі, людям взагалі. І я ж до війни працював, я став директором реабілітаційного центру в Ірпіні Next Step Ukraine. Мене запросила пані Ірина Ващук. Починали вони з спортзалу. За час, коли я був там директором, завдяки моїй команді і друзям, які допомагали, ми перетворили це на 200 квадратних метрів свого власного приміщення з реабілітаційними тренажерами, ікс-сайтами, там, і так, нейростимуляторами і так далі. І я отримав по факту ліцензію медичну, але ми не змогли реалізувати як медклініку і реп-центр, тому що настала війна. У нас ще був план у Львові відкрити такий же реп-центр, філію. От, я знаю, що зараз уже пані Ірина відкрила. Ну, вони приміщення купили, але там комунікації, якісь там проблеми. Розвивається в плані філії. Повномасштабна війна. Початок повномасштабної війни. Ну, коли було зрозуміло, що війна неминуча, ми якби там порадились з моїми друзями, з друзями моїх друзів, як ми будемо починати. І міністр покійний Монастирський говорить, все, ми не можемо чекати, поки там ухвалять територіальну оборону. Давайте на карандаш. Ну, він своєму раднику, а радник мені сказав. І ми всі збирались, списки. Приблизно у нас було тоді, якщо я не помиляюсь, на карандаші 4 тисячі осіб. У кого є зброя, у кого є, ну це по Україні. У кого є зброя власна, у кого там, щоб видати зброю. І я з ним домовився, що якщо починається, мені відкривають склад, умовно кажучи, кудись він мене направляє, я беру зброю, і ми вступаємо на ходу, так сказати, вриваємося на вечірку. Ну, в тебе так і вийшло на ходу все. Так і вийшло, так. Да. Але питання в тому, що на ходу ми приїхали, коли зброю отримувати, ми повинні були отримати в ГУРі. Туди ракета прилетіла, кенти дзвонять, говорять, тут, блядь, дим, тут нічого немає. Нас відправили в інше місце. Коротше, інший координатор нам сказав, що приїжджать біля Гостомеля під стелею, будуть вивантажувати зброю, і там будуть всі збиратися. Я говорю, чувак, реально, типу, під стелею, як орієнтир, грузовики. 2 КАМАЗи зі зброєю, купа народу. Я говорю, ні, що ти, блядь, авіація літає вже там. І ми потім перейшли в главк, і ми отримали зброю там. А в якій структурі ти зустрічав повномасштабну війну? Та ніякої. Просто, дійсно, як партизан? Якби вбили, бо от зараз питання по тим людям, які воювали в перші дні і не були оформлені, досі родини не можуть отримати компенсації. І я, чесно кажучи, я дуже жалкую, що хороший двіж я в Києві, умовно кажучи, не заробився, але ми виконували задачі, які нам були поставлені, але я зберіг людей. І поки ми були не оформлені, ніхто не загинув. Ми їхали дуже довго, зброю шукали, їздили там, колядували, хто що там, відкопав, там, туди-сюди. Коротше, назбирали нормально, але у нас не було по факту гранатометів. І моєму товаришу Колі, який також отримав поранення зі мною, він дуже довго тренував бійців всіх спецпідрозділів. Бо він інструктор з вогневої підготовки від Бога. Коротше, там 15 років цим займається. І Колі позвонили його кенти, говорить, якщо ви хочете героически умереть, то, говорит, приезжайте к нам. Сейчас мы ожидаем высадку десанта 2000 человек на Софиевскую площадь.
А вже було сутініло, і ну, ми більше за все я переживав, що ми загинемо від Friendly Fire. Угу. Ну, типу, тупорила смерть, а вже починався Friendly Fire. І ми вирішили, колективно вирішили їхати до хлопців. Угу. Все. Ми приїхали там, я не буду казати до кінця війни, що це за спецпідрозділ, але дуже крутий. Але були реальні очікування висадки Да, десанту. ну, бригадний генерал, це ж бригадний генерал, чітко сказав, що будуть. І вони планували це зробити, але вони не реалізували цей план. Через Гостомель. На Софіївську площадь. Вони повинні були прорватися на Гостомель, закріпитись, потім посадити Іли. А десантники повинні були центр Києва взяти, висадитися і потім очікувати наземну операцію «Прорив». А в цей час їх десантники повинні були там взяти під контроль правительственний квартал, урядовий квартал. Угу. Нельзя. А скільки у вас людей було? Ну, от загалом з спецпризначенням? Також нам попросили не уточнювати, але чесно. Недостатня кількість для стримування 2000 десантників? Ну, це дуже хороші спеціалісти, але я так думаю, щось би стримували, але я не впевнений, щоб. Ну, дивлячись, як ситуація пішла би. Ми чекали, русаки не змогли реалізувати цю історію, і нас запросили залишатись в цьому підрозділі. І ми 3 тижні виконували задачі, які нам ставили ці підрозділи. Ну, тобто активних дій, ну, не те, що не воювали, але прям не стрілялись там в упор, не зустрічали. В упор не стріляли. Тобто це була розвідка, там мінування. Коригування артилерії, БПЛА, от ці перші камікадзе БПЛА польські. Ми з розрахунками виходили в Сіряк. Я навіть 2 полонених ТРОшників привів. Полонених? Звісно. Я просто не знав, що вони ТРОшники, вони вийшли зі сторони русаків. Коли ми вийшли до них, до русаків, так. І там пару кілометрів залишалось до їх позицій, а ми там 72-ки були хлопці, які мінували дорогу. Такими, снарядами від піона. Вони відбиті нахер були. Просто 2 чувака на серебрястому мерседесі старому, в багажнику снаряд від піона, і вони їдуть просто по мінам. Коротше, отак, змійкою об'їжджають. Без прикриття взагалі. Вони нас зустріли, поки ми шкарбанькались там, а вони просто під'їхали на серебрястому мерседесі. Говорять, пацани, що ви тут лазите? А ми такі, в смислі, чуваки, я служив у розвідці, я знаю, як це все робить. Да? Це може бути смішно, може бути не смішно. Але ми просто зустріли інших 10 чоловіків, які пішли просто на штурм, їх роз'їбали з танка і з БМП-шок, і вони просто не повернулися. І ми, крадемося, там ми то все прикриваємо угли, там по книжці, все. Чуваки на серебрястому мерседесі їдуть. З музичкою кайфують. Я такий, просто відбиті. А ми підняли коптер і подивились, що русаки виїхали тігром в сторону нас. І ми вже, зарядились, зустрічати цей тігр. Все, РПшку розчехлили, А він під'їхав, перевірив позицію, першу, мабуть, секрет, і розвернувся, уїхав. А ці теж на серебрястому мерседесі під'їхали. Коротше, не доїхали трошки друг до друга, десь кілометр плюс-мінус, там, 1,5. І говорять, пацани, прикройте нас. Я говорю, треба було попросити, напевно, коли ми були там. Я говорю, так, піон, тяжко нести, там, похуй. Ми, коротше, з Колею залишились там, і ще з хлопцями з 72-ки. Решту я відпустив трошки назад, щоб не кочкуватися. І ці крутять цей піон. Я стою, а там був розбитий магазинчик, де ми брали кока-колку, попи, там, пряник якийсь, там, все для війни, знаєш. Війна все спише. І я дивлюсь просто, виходить тіп з калашом, так болтається на пісюні, з якимись там соками, з чіпсами. Русак? Іде в синій формі, як собравська, як в синій одежі, як собравська форма руська. Я такий, юб твою мать, знаєш. Я вскинув, коротше, я хотів йому запуляти сплітом в груди. Я мав повне право. Але, трошки стриманий, я скинув на нього, говорю, їбалом в землю,
А він по-русски за мною говорить, типу, та ми свої. Говорю, і, блядь, які ти свої. Говорю, давай, повзи. Виходить другий, теж з калашом на пісьон, але вже в цивільних шмотках. Угу. Я розумію, плюс-мінус може переодіти, а може... Я кладу їх фізіономи в пик, у мене відос є. Угу. У мене, гопрошка знімала це. Типа, да ми свої. Говорю, показує. Вони паспорта реально дають, там воєнник да калаш. Я говорю, що долбойоби, блядь? Ви вийшли на мене зі сторони Росакова, говорю, що ви очікували? Та ми так кока-колки хотіли там часовку взяти, там жарко. Говорить, хлопці, на українську вже прийшов. Хлопці, я так щасливий, що це ви, що це не Росаків. Типа, лежить в говні в грязі. Я так щасливий, говорить, що ви этот. Я говорю, звісно, щасливий, зараз би завалив, і все, блядь, що. Де ти отримав поранення? Отримав поранення, коли київська кампанія закінчилась. Я тоді поїхав на тиждень, і потім приїхали, і зразу ми знялись з Києва, тому що багато хто залишався, шукав собі виправдань, що нам в Київ удержать, там, що... Це десь квітень-травень місяць, так? Одразу, як київська кампанія закінчилась, я на тиждень звалив і повернувся, говорю, пацани, ми не будемо собі виправдань ходити по інтерв'ю і казати, що ми відстояли Київ, треба їхати воювати. А ми ж вже були в складі поліції. І нас туди ніхто не направляв по факту. Ми добровольно поїхали до 28-ї бригади. По факту ми просто переїхали. Хто візьме? Шпецназером. І ми познайомилися з хорошими дядьками з 28-ї бригади, з моїм другом Максиком. Уже він став моїм другом, коли його поранило в другий раз зі мною під Бахмутом. Коли він був зі мною вже. І ми познайомились, пацан такий молодий, нарваний, капець. І ми зайшли в окопи, загрузились до дідів. До мужиків, коротше. Ми їх називали дідами, це 40-річні, 45-річні там чуваки, знаєш, мобілізовані і так далі. Вони, мужики, воюють покраще, ніж всякі типи в 7 level. Які там збирають на 300 ночників собі, але не доїжджають щось до фронту. Мужики на калашах, ми, коротше, сіли, там розложились, нас заселили, все. Starlink викликали, коротше, все . І мужики так дивляться на нас, говорять, хлопчики, говорять, звідки ви, а? Я говорю, з поліції. В смислі? Я говорю, з київської поліції, штрафи приїхали виписувати. Та ви, це прикриття якесь. Реально, дядьку, показував, ксіву, все, вони такі, ого. А ви працювали як снайперська пара, Снайперська пара з Колей, а всі решта хлопців, там кулеметники у нас були, піхотинці, у нас був хороший інженер Віталік. Він допоміг замінувати позиції, там, виставити на електрику, все на розтяжки, коротше. Ми, коротше, такі... В позицію Вовчик ми укріпили дуже сильно. І ми з Колею поступово наблюдали, і реально ми охерели, тому що русаки просто ходили в повний зріст. А у мужиків не було батальйони снайпера, у них напівавтоматичні гвинтівки 308 калібрі, і вони такі, не дострілюють нормально. А у нас була 338 Саваж. І ми, коротше, почали трошки там їх щелкати. І вони, блядь, навіть після другого русака, якого ми завалили, вони не особо ховались. Там день шкеряться, потім знову. Суїцидники. Ми просто раз вистрілили, завалили, ушли. І так було постійно. А Коля змінив фланг і побачив ще одного русака, який бінокль так стоїть. І я говорю, блядь, та ще він толку. Зараз ми і цього завалимо. А в мене таке перечуття було, не дуже, бо ми порушуємо правила. Бо ми пару раз не змогли нормально відійти, і нас накривала артилерія. І ми біжали, повертались, ниряли в нору. А чого ви так захотіли його зняти? Враховуючи всі ризики. Я говорю, жартую з ним, говорю, на моїх руках крові немає. Це все ти. Говорить, а хто наводив? Вийшло так, що в ніч до нашого приходу
Пацани спалили з Жавеліна один танк і до БМП-ху. Плюс ми настріляли, а русаки за 20 тижня не намагались штурмувати цю позицію. А до цього, за один день до нашого приїзду, штурмували. І досить довго вже, напевно, начальство сказало, блядь, сходіть туди, подивіться, що там, в розвідку боєм. І Коля, коли дивився в приціл, я був трошки нижче, і я прикривав його збоку, щоб по каналу нам не обійшли нас, бо з флангу могли обійти. І я цього не бачив, не контролював. Плюс у мене були сімейні, так сказати, на той час проблеми з нареченою. Я в голові постійно переписки, там, зранку дзвонить, ввечері дзвонить. Коротше, це нагружало, я не досипав і втратив пильність насправді. Бо Коля каже, 6 типов пригають в посадку. І я так подумав, блядь, думаю, напевне, спешку міняють. Бо посадка примикала до нашої позиції. Наша позиція 800 метрів плюс-мінус, їх позиція. І посадка є. Ми його замінували відносно. Там фазани познімали, звісно, часть наших розтяжок. Але ще була електрика, і ще якісь пару розтяжок були 100%. Я подумав, що ми в відносній безпеці. А тоді ще русаки не йшли на такі банзай-атаки в день. Це просто проти всіх правил метод. І вони, блядь, підійшли до нас. Як тільки ми хотіли стрельнути, нас нахуй накрило просто, блядь, спочатку стрілковка, просто вплотну. Ми, коротше, сповзли з бруствера такі, що то, блядь, що то близько. А потім артилерія нас намагалась відсікти. Коротше, вони стріляли намагались за наші позиції відсікти артилерію, а щоб русаки впригнули в окопи. Правильно це робиться так, артилерія накриває, група підходить, потім перенос вогню далі, або там в бік, і група заходить. Підход вони перекривають, тобто резерв не може підійти, штурмовики розправляються з тими, хто в окопах, хто там контужений і так далі, і так далі. Вони, це спробували зробити. Вони, коротше, артилерії нас прижали, БМД-ха виїхала, нахуй навалювати почала з пушки. Але вони не знали, скільки вас там, так? Вони не знали, і вони не знали, скоріш за все, що ми там насправді. Що ми на цьому брустері. Просто так співпало. І вони, коротше, зі всього навалили. Я, блядь, навіть руки не зміг виставити, по-сомалійськи відстрілятися. Просто лежали і все. Все вже, блядь, прижали і все. Сохраняємо спокійствие максимально. І лежимо, все нахуй горить, жар, блядь, від міни розривається, просто в пику такий жар, капець. І пулі, блядь, свистять, рикошетять, просто піздець. Від гілок оце і так далі. Там же ж трасера залітають, видно, що этот. І, коротше, я лежу, а ми ж снайперили без броні, без касок. Ти не можеш 2 години, 3 години лежати неподвижно, як приймати форму акації і щоб це було комфортно. Звичайно, щоб маск-сітка і так далі. Я лежу. Якийсь час, просто все шкварчить. Я дивлюсь на Колю, Коля такий охуєвший. У мене теж очі такі, думаю, блядь, це вже серйозно, це не то, що я попадав раніше. І просто такий свист, і в мене такий удар в голову. Бам! Я навіть болі не ощутив. У мене телевізор погас, у мене дзвін в ушах. І Коля, я чую Колін голос, блядь, матрос, говорит, в голову прилетело, ебать, кровь. И я понимаю, что, блядь, все. Я, короче, щупаю мою голову, у мене кепка, панамка злетіла. Ти не втратив свідомість? Я не втратив. І я, короче, відчуваю, що в мене кістки терчать, розкрита голова. І мене поняв, я такий шок, і я сплю, поняв? Я сплю. Це завжди у людей після ДТП сильно. Блядь, я сплю, я проснусь зараз, це нереально, це не може бути, блядь, мене нахуй не вбило стільки разів, а зараз включається зір, телевізор включається, і я просто так
лапаю голову, я дивлюсь, ну, от я вже там на інтерв'ю головив, і такі згустки, знаєш, наші ошметки, там, частково мозок, поняв? Типа на кров, а такі згустки все, знаєш. І я дивлюсь такий, йоп, твою мать. І я, ну, коротше, погано пам'ятаю, але я просто чкурнув через цю локацію, типа, не вже там не обходив там, Просто я підірвався. просто, блядь, повзком туди, я розумів, що я вмираю зараз, поняв? Якщо мені заматає голову, я вмру. Я чкурнув, коротше, через прострілюємо ділянку, де ми потім не змогли, ну, хлопці не змогли потім Колю витащити, бо прострілювалось. Там ще один хлопчик намагався Колю витащити і уламок в шию отримав. Я, коротше, якось проповз, не схватив бочину іще одну кулю, і впав і в окоп. І я вже, коротше, мовлення в мене відняло. І я такий, я хочу сказати, що там Коля, блядь, дайте автомат, я піду в бой, мені ляща, коротше. Этот чувак говорить, ну, типа, лежи там, замотав мене голову, говорить, блядь, а бой йде, відстрілюються мужики, блядь, на калашах, нахуй, без нахуй арок, блядь, якихось, без ЛЦУ. Тобто у вас була підтримка, коли це все місиво почалось, хлопці вас прикривали? Да. Ми ж виходили вдвох, наші хлопці були на хаті, ну, іменно з нашого загону, а 28-ма бригада була на позиції. І вони почали там добиватися так нормально, відстрілюватися, ніхто не засяв, все. І я кричу, хочу сказати, що Коля, блядь, дайте автомат, блядь. Вони ліщами мотаю голову, і чувак каже, перемотав, хлопець такий був позаний коса, він мене перемотав, говорить, якщо ти зараз, говорить, ну, не вийдеш отсюда, ти умреш. Типа, ну, крові много, ти теряєш этот. І якось ми зловили таку паузу. От, русаки не змогли. Там я ще чув, що хтось підірвався на наші, блядь, розтяжки. Ну, може, мені почулось, ну, коротше, там крики, блядь, типа, таке. Там, може, діди кинули гранату, хуй його знає. І ми зловили паузу, і, коротше, почали через посадку біжати, і я дивлюсь, така вижжена земля, такі лунки, і вони, коротше, по ореолу горять, поняв? А лунка просто в окопчикі сидить дід, ну, мужик сидить, і лунка там в 1,5 метра від нього, поняв? І дід такий, ну, охуєвший. Мені потім розповідали, що коли приїхали, ну, медики прийшли, типа, хотіли забрати цього діда, або несколько, і говорять, блядь, ти контужений, там міна впала біля тебе. Говорить, та нормально, хлопчики, все нормально, я залишаюсь. Типа, ну, такі мужики, знаєш, ну, прості сільські, але такі кремені, ну, сіль землі, реально. Потім мене в мед, тільки хотіли поїхати, потім кричать, що дістали другого. Колю? Да, Колю приводять, він матюкається, як завжди. Ну, такий аб'юзер наш любимий. В нього, виходить, лоб, теж уламок в лобі, 2 руки покоцані і дуже сильно нога. Типа прошило ногу, нерви. В нього там турнікети скрізь. І ми їдемо, його, типа, медик говорить, там прізвище, все, а в тебе я... блядь, и пытаюсь сказать, и говорит, блядь, а Коля, блядь, болит, сука, типа, да, блядь, типа, говорит, да не может он вам сказать, говорит, Шатровский он, говорит. Ми приїхали в Ніколаївську лікарню, в шпиталь, і це, блядь, гади, спиздив хтось мої ботинки такі, берета були класні, і ніж, спайдерко, і штани, МТАК. Колі все вернули, а мені этот. І я, коротше, лежу на столі так, і лікарі спілкуються, поняв, і кажуть, так, ну, парня вижить 50 на 50. А я це чую, поняв? Я такий його за халат, я хочу жити. Говорить, да, будеш мой родной жити. Він каже, зараз, типа, я тебе одену маску, і ти уснеш, ти готов? А я розумію, що, блядь, а я не готов. Ну, зачем мені надягати маску, якщо я можу не прокинутися? Знаєш, хочеться, типу, поняв? Людина, коли помирає, вона хоче
тримати за життя. Типа, я хочу, це ж не тупо відключили тебе і все, і похуй. І я там, так, а якщо я не проснусь? А якщо я доньку не побачу? А якщо маму не побачу? А якщо наречену, я не зможу з ними сказати, попрощатись? А я розумію, що все, вже немає часу, блядь, пожив, і все. Говорю, я так вирвав в себе, говорю, поїхали! Знаєш, і все, маску накинули, і все. Гумор у тебе до останнього залишався, почуття гумору. Ну, як, блядь? Да я взагалі вважаю, що, це життя це тимчасово, а як ти прожив життя? Оце, блядь, важливо. І, звичайно, нікому не хочеться вмирати. Людина, яка скаже, що він безстрашний і йому похуй, вона або сумасшедша на голову, це, клінічно нездорова людина, або вона пиздить. Все, всім страшно. І якось, але, можна зустрічатися якось з гумором. І, коротше, я прокинувався, трубки стирчать, руки зв'язані, поняв, голова болить, перебинтована, тьотя якась підійшла, говорить, я зараз тобі руки розв'яжу, но, говорить, ти не дергайся, трубочки витащимо, все. Витащимо трубки і все. Я все розумію, поняв? Все розумію, а я не можу сказати. І дуже довго в мене відновлювалось мовлення. І все, а потім почалось там путешествие з Миколаєва в Одеський госпіталь, потім приїхав Андрюха Бомбокс, Хливнюк, і Андрій Козєй за мною. Приїхали на медеваки, мені там нарішали, але, блядь, проїбали мої документи, які мені потрібні були, щоб оформити ВЛК і там СЕК і так далі. Так, слухай, як довго твоя реабілітація, не реабілітація навіть, а після поранення, цей період операції, відновлення і так далі, як довго це все тривало? Дивись, мені погано зробили операцію в Миколаєві, тому що були обстріли і шпиталі, працівники ховались з підвалів. Мені погано зробили, погано зашили, і в мене нагноєння в головному мозку почалось. Коли я приїхав уже в Добробут до свого лікаря, класний лікар, і у них там фонд свій лікар в Добробуті, вони лікують пацанчиків і безкоштовно, якщо у когось немає коштів. Хороші лікарі, хороша контора. І в мене ще в попереку уламок був. Крістець. Коротше, майже я влучила уламок туди, куди не слід було, і я міг на інвалідному візку, їздити. Потім я відлежувався і, я я чхнув. Я чхнув, і в мене тріснув шов, і мертва тканина мозку вивалилась, виступила. Я хірел. Я підізвав медсестру, вона також свідомість не втратила. Я думаю. І мені екстрено зробили операцію. Знову почистили все і зашили. І це, говорить, лікар мені сказав, що дуже добре, що ти чхнув, бо в тебе почалось запалення і не зрозуміло, чим би воно закінчилось. Це ж виходить, це третя операція була, і вже восени, коли там підзагоїлось все, стабілізувалось, я зробив четверту операцію, мені пластину вставили. А для чого пластина в голові? Для чого вставили? Як же? Ти ж, якщо пластину, дивись, пластини в мене ніколи не було, була тільки шкіра. І в мене мозок пульсував. Видно було, що кровообіг, мозк пульсує. Тобто ти якийсь період часу, ти все одно був без пластини, так? Да, без косточки. Ага, все. З дівчатами я знайомився без шматка голови. Я в кепці знайомився з ними, а потім я ставив їх до відома. Їбанісь. Але все нормально. Слухай, а як ці 3 місяці ти з цим жив? Як там в душ ходити? Як інші живуть? Як там голову почухати, в душ сходити? Та ні, нормально. Вона ж, шкура зашили і все. Воно натягнуто. Просто мозок пульсує. Нельзя впасти, вдаритися десь, бо ти можеш загинути. Кістка захищає. І тому пластину ставлять, щоб мозок був захищений. Як замість кістки. Замість кістки, так. Да. Це, кстати, мені одному із перших
напевно, може навіть першому поставили полімерну пластину. А, тобто не титанові, вот эти не Це стальні? нанотехнології. Ти не пікаєш на вот Не эти? пікає. Та й титан не пікає. Да? Да, це, коротше, на 3D принтері роблять чисто під форму дірки, бо титанова, вона вирізається там так. Ну, лікар під час прикладає, там вирізає. Це чисто під форму дірки. Ну, трошки є нюанси, там, трохи терчить, та, ну, коротше, похуй. Я і так красивий. А що там Коля? Колі теж через мій фонд, трошки пізніше оплатили, теж, а в нього просто лоб. В нього такий маленький уламочок, прикинь, і якось так вийшло, що уламочок цей пройшов мозг і майже в потилиці. Офігеть. Я не впевнений, що йому діставали його, напевне, не діставали. Ну цей уламочок, скоріш за все, частина кістки, його кістки, не метала. Все, що там йому виняли, але ще є. Як він туди залетів, я не розумію. І ніхто не розуміє. Ну, вибухнові хвилі, напевно. Йому також вставили в лобешник. У нього такий, як у Юлії Тимошенко, обруч такий був. Знаєш, він лисий, йому зашили ці. Ну, як коса була Юлії Тимошенко. Я навіть меми робив з ним. У тебе чуть не витікли мозги, поранення в голову. Ти проходиш реабілітацію, тобі ставлять пластину і ти їдеш обратно. Ну так. Да. Нормально. Ну, слухай, я вважаю себе професійним військовим. Що найтяжче для людини і будь-якої професії? Це залишиться не при справі. Ну, реально, морально тяжко. Всі там воюють, а я, пенсіонер. Я навіть рубрику в своєму інстаграмі називав, пенсія. Знаєш, де я там на рибалки, там, на полюванні, зайця там стріляв. Пенсія. Ну, не було в тебе такого відчуття, знаєш, що от боженька зберіг, все, видихни, заспокойся, займайся сім'єю, там, своїми відносинами, відпочивай, що все, навоювався, чувак. Я атеїст. Ну, я вірю в якусь вищу матерію, можливо, але так це не працює. Ну, життя – це ряд співпадінь, ми зроблені з атомів, з часток, які хаотично рухаються в світі. Навіть на Землі, а уяви, що за нашим світом, стільки планет, це все хаос. В хаосі є певний порядок, але це хаос, баланс. Мене ж також під час служби в Азові 4 рази чуть не завалили там то міна, то я перевернувся на машині, то снайпер цей вистрілив, то детонатор з коба вилетіла, коли ми мінували підерські позиції, і сапер схватив його в останню мить. Так би півгрупи злетіло на воздух, а потім достріляла би іншу. Це все фарт, не фарт. Де хочеться приймати участь. Якщо досвід є, якщо ти можеш, тримай зброю до останнього. І як твої відчуття повернутися на фронт після поранення? Змінило щось, знаєш, внутрі тебе? Якісь, можливо, страхи? Змінилось. Тяжче було йти в броні із рюкзаком, і з лентами на ПКМ для діда, по гівну в болоті, в зимній формі. Коротше, дуже тяжко. Така позиція вже була дуже тяжка. Вона на півоточенні була. Ми тоді зайшли по ярку вночі. По нам почали стріляти свої. Коротше, я думаю, ще свої завалять, знаєш, я не оформлений. Там я 5 днів на Бахмуті пробув, реально на таблетках, поняв, голова болить, шум, коротше, таке, але, корисно вийти трошки. І я там пополював нормально, з теплаком настріляв 2 русаків, бив, не вбив, їх евакуювали, коротше, приїхала машина за ними, евакуювала. Якийсь профіт приніс. ВЛК, МСЕК, розкажи, як ці всі процедури проходять і проблематику цих процесів. Я ж проходив ВЛК в складі, коли я був в складі поліції. Я проходив поліцейський ВЛК, через МВД. Там воно різне трошки, не як у військових. Я проходив його майже рік тому. Напевно, приблизно.
Значить, жахливі черги на той час були. Ми з Колею прийшли, ми просто заходимо, нам кажуть, зайдіть туди. Ми заходимо в цей кабінет, там черга, естественно. Ми заходимо в цей кабінет вдвох. Бабушка такая: здесь что? Садик? Заходите по очереди. Ми, блядь, він хромає. Ми без, я і він без частини голови. Він такий: так нам сказали, говорит, сюда зайти. Еще раз, заходите по очереди. Це жесть. Коротше, ми вийшли. Окей, я заходжу. Говорю, там сказали, там з папірцем сюди. Кто вам сказал? В другой кабінет. Окей. Знов ми вийшли в черга. другий кабінет, знов черга. В цьому кабінеті? Та ні, говорить. Цей кабінет до цієї бабулі. Ми знову до неї. Вона: і ще раз вам говорю. Блять, ми, коротше, психанули, а Коля такий за словом. Это, такий: та ёб вашу мать, блять. Типа, що це таке? Виходить цей головний дядька ВЛК. Тихо, що таке? Коротше, ми починаємо сваритись. Він каже нам: умейте уважение. Эта женщина здесь 20 лет сидит. Говорит, а Коля каже: так, говорит, может, она сидит здесь 20 лет, потому что она ни на что не пригодна в жизни? Говорит, что это за история? Это мы, говорит, не просто так, говорит, мы не заболели на службе. Говорит, блядь, частей там в теле не хватает, запчастей чуть-чуть. Коротше, ми посварились з цим, і з дідом цим, і з цією бабкою. Посварились там в чергах трошки, але за рахунок того, що я плюс-мінус знав, як це все робити, да, там, і ми відносно швидко пропетляли, там, да, бо я там, Коля в одній черзі сидить, я в іншій черзі сидить. Хто перший зайшов, ми туди, потім туди, де черга, коротше, і так. Потім в мене контузія, важка на одне ухо, я погано дуже чую. І на одне око погано бачу. І вони такі, типу, у вас написано, що у вас контузія. А де записано це в формі 100? Я говорю, блядь, яка форма 100? Я вже і так всі документи потягував. Повинна була бути форма 100 після первинного поранення, огляд і так далі. А може ви, говорить, громко музику слухали, гучну музику слухали, уже коли приїхали в Київ і оглохли. Вона так сказала, щоб я зрозумів, блядь. Говорю, що мені робити? Говорить, йдіть іще на дослідження. Коротше, мене ще на дообслідування відправили. Там якийсь атоларингія, якась інститут, там іще додаткове. Потім іще додаткові. Коротше, і за рахунок того, що я там в мене був транспорт, і я як киянин, і я знав плюс-мінус, де це все знаходиться, я таким чином зібрав просто такий 100 з документів. От такі, блядь, папка, просто ще й копії на всі випадки життя. І я, коротше, пройшов цей ВЛК, і нам написали, що ми тоді не знали ще, згідно там постанови при МВД, тоді не був розроблений закон або постанова, яка регулювала захист вітчизни поліцейських на фронті, що вони захищали вітчизну саме на фронті. Записано у нас в рішенні ВЛК, що пов'язане з виконанням службових обов'язків. Тобто, я їхав потенційно на Пріусі за грабіжником, в'їхав в стовп, головою виніс лобове скло. І отримав поранення. І отримав поранення. Не на фронті, а от типа так. І оце у поліцейських, старих міліціонерів, хто отримав інвалідність куплену, не куплену. Так записано. Так записано. А як цю історію змінити? Уже змінили. Я там зв'язався з моїми товаришами, з першим заступником міністра там, Саші Порхоном, Героєм України, з Русланом Приходько, керівником директорату соціальної підтримки. Вони гарні хлопці, вони ще по початку війни нам допомагали.
Вот, міністерство реально тримається на цих двох людях. Ну, я так вважаю. Ну, поки вони там, вони щось, блядь, міністерство це робить. І я зразу їм доповів, говорю, пацани, дивіться, зараз будуть приходити такі, от, як я, як Коля, і їх буде багато. Раніше на це закривали очі. При дійсно пораненнях на фронті поліцейським або там співробітниками МВД писали, що захист вітчизни в АТО ООС або ООС, да, там, при виконанні службових обов'язків В зоні. в АТО, да, в зоні ООС. А зараз це не було зона АТО ООС, це був Херсон. Не було в юридичного визначення, що це таке. І зараз, от тиждень тому, я приїхав, Руслан мені дав роздруківку, згідно якого там пункту і так далі, щоб я прийшов знову на ВЛК і мені поміняли рішення. А потім знову, напевно, нам СЕК, щоб мені цей зелений папірець там знову поміняли. І тепер це питання, знову всі круги ада проходять. а чи мені знову себе збирати якісь папери, чи мені просто рішення поміняють? От я не знаю. Тому, до речі, я тебе попросив, щоб ти потім для військових, які в ЗСУ опублікували цей електронний чергу на ВЛК. Так, зробимо. Ми прямо в це відео вставимо. Бо в поліції трошки по-другому. Ну, я просто не розумію, знаєш, ну, ладно ти. Тобто, ну, ти фізично здорова людина, можна сказати, у тебе є 4 кінцівки, конечно, да. у тебе є автомобіль, а люди, знаєш, які з якогось села, у кого відірвало ноги на війні, руки, ну вони не мають змоги там, типу, по цим чергам. І просто такі випадки є. Їх реально дуже багато. Але я сподіваюся, що, ну, дійсно, ця історія змінюється в кращу сторону і допоможе. Так. Далі я тебе процитую з твого інстаграму, відео з твоєї сторінки. Діди тут, інваліди тут. А де тактикульні типи? Да. Це я типа записав такий тролінг. От. Ну, всі ж знають, да, там темщики, от эти, блядь, тактикульчики, які там в ДФТГ там максимум стоять, там київський котел. Ну, от, і тримають якби, от, міцно, щоб ворог з Білорусі не зайшов по 4 напрямкам, які Лукашенко покаже. Зараз карту принесе? Да, карту. Я вам покажу, откуда на Киев нападение. Ну да, ну блин, реально мужики мобілізовані, там 40-річні, з калашами, воюють, дай Боже. Я, блін, з інвалідністю прийшов, там і ще такі є люди, там з протезами воюють. Я не говорю, що я красавчик, я просто тип звичайний. А питання до чуваків, які вічно стріляли, там щось знімали, тактикульні відоси, виступали на там стрілецьких чемпіонатах, там по карабіну і так далі. Ну, пістолетом ти не особа, да? Але там по карабіну і так далі. Там темщики, мурчики, братики. Ти таких не зустрічав на фронті? На фронті? Так. Ні, ми навіть жарт придумали, що якщо темщик приїде на фронт, то йому видадуть травматичний пістолет. Та може із-за того вони і не їдуть на фронт. Напевно. Ні, ну на фронті насправді є різні люди, да. Нещодавно повернувся з Одеси, ти там бачив там таких там накачаних, спортивних типів, там муай-тай, там татуїровки, з вінірами в зубах. І питання, от, ну, а що ви такі там жорсткі, там, позіруєте, там, поїдь на війну, покажи, що ти жорстік. Ну, а яєць немає. Да, там, питання в тому, що людина, якщо вона, ну, звичайна людина, да, там, хоче бути корисна на своїй роботі, програміст якийсь, там, от як ти там допомагаєш, там, проекти СТО, там, робиш, там, фарбуєш, не обов'язково всім воювати. Але якщо ти себе позиціонуєш як жорстік, як красавчик, там, спортик і так далі, там, хуліган футбольний, ну, блядь, всі футбольні хулігани на війні вже, чувак. Так. Ці темщики такі, якісь там з травматами за пазухою бігають, всі на війні. Що таке? Ну, і зараз по Києву бачу, там, в цих клубах спортивні, жорсткі типи, там, на очках, там, Лоро Піано, ботиночки і так далі. Ну, це, коротше, смішно, це клавани. Я був нещодавно в Борчині,
Заходив з друзями, я там лімонадик собі випив, вони там по чарці випили. Угу. І я там записував сторіс. І, коротше, поліція зайшла в цю борщину, і звук убавила. Угу. І такі хоп, ці як пінгвіни, знаєш? І я, коротше, кричу: мобілізація! Хлопці, всі під Бахмут! Блять, вони такі штани наклали, от просто видно було, що пики, от все, зараз зайде комісар, і чуваки починають інфаркти ловити. Угу. От. Але поліція зайшла без комісара, просто перевірить, типа, комендантську, вимоги комендантської години, і вийшла. Ну я так поорав з них. Дуже весело. Знаєш, от, типу, інструктори, добре, є, знаєш, старі інструктори, от там чемпіки по спортивній стрільбі і так далі, але з'являється багато нових інструкторів. От. І в більшості випадків, на жаль, це не бойові інструктори. Тобто це люди, які, знаєш, вчать тому, чого самі не знають, не вміють. Та багато таких людей. От мені зараз СТОшник ремонтує машину, який сам не знає, як її ремонтувати, ну, по факту. Є в кожній професії такі люди. Люди, які воюють, які мають опит, вони воюють. Люди, які повертаються з фронту з втратами кінцівок, да, там, або страченим здоров'ям, вони, їм тяжко навчати. Да, я от повернувся, я не міг розмовляти нормально, я там людям на півгодини довше розповідав тематику мого курсу, ніж потрібно було. Зараз вже я розповідаю нормально. Що у тебе за подяка від Джонсонюка? Боріса Джонсона? Так. Якби це не то, що подяка, це лист підтримки такої, знаєш, типу my friend там, і так далі. Це Колі був, є друг Бенедикт. Угу. І він після нашого поранення, ще коли нам пластини не вставляли, він приїхав зняти інтерв'ю про нас. Щось там на англійську публіку. І хотів привезти, по факту він привіз, господі, я якось забав, Чарльз Мур, по-моєму, головний редактор The Telegraph. Це топова газета в Так. А цей Мур, він дружбан Джонсонюка. Вот. І вони, коротше, позвонили мені, зателефонували мені і кажуть, що хочуть поспілкуватись, там, давай інтерв'ю, туди-сюди. Він, цей товариш Джонсонюка, я говорю, привези мені, будь ласка, говорю, якусь ручку або там блокнотик від Боріса. Типу, прикольно. Я там не звик створювати собі якихось ідолів. Да, там. Він крутий дядько. Він крутий, звісно, він стільки зробив для нас. Але, класно щось від Боріса, знаєш. Ми проводили це першу зустріч в тирі, де ми з Колею тренуємо людей. І Коля ви разом з Колею тренуєте, так? Я окремо, Коля окремо, а полігони ми проводимо разом. Угу. І Круто, збираємо групи, да. І, значить, цей Чарльз стріляє. Я не певний, що його зовуть Чарльз, голова дірява. Здається, Чарльз Мур. І, коротше... От як сприймати такі слова від тебе, голова дірява? Кстати, двозначно. Да. І, значить, він постріляв з ним, провів курс, ми записали там щось на камеру, то все. І говорить, в мене є, мій особливий друг, якось так, знає про тебе. І він каже, на англійській мові, каже, і він дещо тобі передав. Я говорю, в смислі, я не поняв, що, блядь, за особливий друг. А потім я догадався, я вже підозрював, наверное, ручку там привіз. Він достає лист. Я думаю, що це за лист, знаєш, віза в Британію чи що. Я відкриваю, а там, Борис Джонсон написав на мені листа, Dear Діма, там, і так далі. Там подяка тобі за те, що там ти ворвався на двіж, условно кажучи, там, захищаєш ти мою Україну, все, я знаю, що ти отримав поранення. І так. Коротше, накидали, все, і підпис там Борис Джонсон. Ти офігел? Да, круто.
Ну, реально. Ну, приємно. 100% після нашої перемоги в нашому суспільстві будуть тьорки між якраз усілякими темщиками, всякими ОПГшками, тими чуваками, які воювали, які не воювали. Що ти взагалі думаєш на цей привід? Як це все вирішувати, як воно буде після перемоги? Ну, я вважаю, жорстко всіх по тюрмам. Герой ти, не герой, там, да, пом'якшені якісь, можливо, моменти мають бути до людей, дійсно, які воювали в окопі, а не, блядь, там, соляру підвозив десь на 21 кілометр. Але якщо ми переможемо в цій війні, у перемоги є різні варіанти. Да? Ну, збереження територіальної цілісності, збереження державності – це вже буде перемога. В якому форматі, масштабі, да? Угу. Це вже питання. Для кожного це своя перемога. Але збереження суверенітету – це вже перемога. Але масштаб – це трошки інше. Так от, коли ми переможемо, і повилазять всі там, хто воював, хто не воював, і перетворять мою країну, да? Спробують, можливо, це не буде. Можливо, спробують мою країну перетворити на такий формат острих козирьків, да, там, то я, напевне, перший стану на те, щоб цього не трапилось. Не знаю, піду в якусь спецслужбу і так далі. Бо я не хочу, не хотів, щоб проливалась моя кров моїх друзів просто так, щоб країна перетворилась на якісь гангстерське суспільство. Да? Там, кого-то там на Градняк, кого там на Рішний, Чорний ствол, то ти сильніше. Да? Мені здається, що вже зі стволами не будуть приїжджати на розборки. Я знаю, з мінометом 60-ку, з РПГ, з кулеметами. Я сподіваюся, що не будуть. Вистачить здорового глузду, вистачить рішучості у Зеленського, там, чи хто буде, у спецслужб вистачить рішучості, щоб закривати нахер всіх. Все. Но героїв нагородить, кримінальщиків посадить. Я так. Тому що я хочу, щоб моя дитина повернулася в Україну. Я, можливо, ще там захочу дітей. Нахер мені, щоб тут була країна темщиків, країна корупціонерів, країна гангстерів. Нахіра я там воював і чуть не здох. Потрібно, щоб було нормальне громадянське суспільство з нормальними законами, да, з нормальний збройовий закон, де всі будуть платити податки. Корупціонери будуть сажати на пляшку, умовно кажучи. Да, там, це все утопія, звісно. Да? Це ідеальний світ якийсь це зараз. Це утопія, але дивись, якщо немає мети, то ти і нікуди не прийдеш, бо ти не будеш рухатись, не будеш знати, куди рухатись. Повинна бути конкретна мета, от така, да, там, ідеальний світ, як ти кажеш. А що з того вийде, ми будемо йти, і те ми візьмемо. Я зараз можу виїхати в Німеччину, мені там запропонували товариші роботу нормальну, мені буде вистачати. Моя дитина живе в Німеччині, я буду там нормально жити. Але я не хочу виїжджати з своєї країни. Я впевнений, що люди, особливо люди, які воювали за цю країну, да, там, які вливали із бізнесу свого в країну цю, вони мусять жити в Україні, щоб будувати свою державу. А їздити по світу можна скрізь, але повертатись треба в свою країну. Тому що ніде так не буде добре, ніж в своїй державі. Хто цього не розуміє, хто хоче звалити, чесно кажучи, я дуже хочу, щоб прийняли закон про ті, хто спетляв, якщо вони повернуться, кримінал. Це не штраф, нічого. Кримінал. 100% я підтримую. Щоб сидіть, с'їбались, сидіть там. Питання до того, як вони виїхали, треба погранці, воєнкоми, лікарі. Треба розкрутити це віяло, присадити всіх на пляшку. До цих типів ми вже не доберемось. Законодавство наше не добереться. Окей, але якщо вони повернуться, будьте любезні. Як ти бачиш перемогу особисто для себе?
Ну, я не хочу бути шароварником, там, знаєш, там, ой, на Кремлі там прапор встановить. Ні. Я бачу наступним чином: втрата будь-якої здатності до інтервенції Російської Федерації як такої, да, або декількох російських федерацій. І, звичайно, звільнення всіх наших територій. Ну, і хто там такі, блядь, просто фріки, якісь там Брянська Народна Республіка там, і так далі. Ну, це фріковство чисто, це загони, якісь меми. Такого в міжнародному праві такого просто неможливо. Да? 91-й рік наші кордони, втрата змоги до наступальних якихось взагалі, блядь, на 100 років вперед можливостей Російської Федерації, або, як я сказав, декількох російських федерацій. І це просто максимальна кількість репарацій. Просто що ми зможемо з них зідрати до останньої копійки, до останніх трусів, і то труси порвати з них треба, от вони мають нам виплатити. Все мене влаштує. Ну, це типа реалістичний план. Да? Хто каже, що Кремлі прапор і Брянські Народні Республіки і так далі, це до секти Порошенка. Хуєнно.